Усім добрий день. Я хочу дати відповідь і звернутися до Славка Цуркана насчет дебатів. Я дебатів не боюся, не боявся і боятись не буду, тим більше з Славкою. Але на дебати я Славка запрошував ще коли я надавав інтерв'ю і показував по стадіоні. Тому моя пропозиція залишається в силі. Я на дебати готовий йти, але в мене є умови. Умови такі. Йдемо по об'єктну, там, де Славко бігав корчами. Йдемо на смітник. Запрошуємо тих людей, які 8 гектарів були засипані сміттям. Люди мали земельні паї і мають там. Кличемо турецького Михайла Івановича, він був тоді від Хрещатика, агро займався землями. Йдемо на очисні, кличемо інженера і працівників, виясняємо, як було, коли були демонтовані компресора і так далі. Йдемо на резервуари на водні, дивимося, як ті руїни залишились, і питаємо, де цегла, у кого гаражі построїли з тої цегли. Йдемо у всі садочки, йдемо у садочок номер 2. Бачимо, там будемо бачити утеплення. У садочку номер 1 подивимося, як поставились ренвиби під ренвової дошки через 2 метри до корпів. По третьому садочку підемо, подивимось, як були встановлені двері, що замки, ручки не працювали ні одного дня. Підемо на установку біля школи номер 2, де ми зробили площадку, де почав провалюватися тротуар. Підемо біля будинку культури, як було частину труби недокладжено, зверху покладжена брусчатка, водна труба. Підемо у парк, де Славко пояснить, де арматуру, і де там йшла, застосовувалася арматура, і де були вкраджені чи 5, чи 7, чи 8 мільйонів. Підемо сходи коло суду, котру одну частину я зробив, одну залишився. Підемо на стадіон. Обов'язково. Славко розкаже нам про стекловату, розкаже, як я украв гроші на сидіння 700 тисяч. Підемо на сонячний, на аеродром, так як кажуть. Покаже Славко родинну вулицю, хто отримав там і на яких таких заслугах по 2-3 участки. Піде в міську раду будівлю, на люди скажуть йому, в якому стані він залишив. Техніку Славко скаже, яку залишив у міській раді, де тіски вкрали разом з столом, одно що було, цвяха не було. Скільки фонарів після нього ми змушені були покласти? Може, він скаже нам, скільки він поклав. Як воду тягнули без лічильників люди, аж потім треба було воювати, бо встановлювали. Бо Славко мав другий раз вибратися мером. Котельню підемо, на котельню подивимось. Як перекрили то, що мали перекрити. Як ми застали той тарех по 3200, як в Якутії. Ринок, підемо на ринок, де не було туалета, де не було сміття, все розкигали, де треба було викинути сміття. Але все продалося, всі кіоски, навіть лабораторії. Все не годен згадати. Підемо на стару пилораму бившу, на ту територію, Славко пояснить, як воно опинилось у брата, і тепер там вовки виють, сміттєзвалище зробили. І туди, і тепер я готовий йти, но пооб'єктно, на кожний об'єкт. На дороги підемо, тих, що він відношення не мав ніякого, закличемо косаря, нехай скаже, як не хотів підписувати дефектні акти, бо він до того відношення не мав.
Ще є багато об'єктів. По кожному об'єкту я готовий піти. Дякую за увагу. Чекаю.